їдемо в Шилці на тренування по стрільбі. Передавай привіт! Привіт! Ми скоро з вами прийдемо! Що це ви робите? Доводимо патрони. Є правий, нижній доведений. Не розбиті попарно. Можна, да, можна верхні, нижні стріляти всіма чотирма стволами, якщо всі чотири зведені, а можна або нижніми, або верхніми. Це виходить, кожен ствол тебе треба окремо зарядити, так? Кожен ствол, да. Хоча ця машина була розроблена як засіб ПВО, ми її використовуємо для прикриття піхоти нашої, працюємо по наземних цілях. Чому так відбувається? Тому що ця машина має дуже велику вогневу міць, швидкострільність її 3600 патронів на хвилину з 4 автоматів. У 42-му бойовому виїзді хлопців попало в підкуток. І як вона витримала? Один випадок із мільйона. В цю Шилку прилетів в тур. Зараз її вже відремонтували і вона заступила на бойове чергування, але, що цікаво, в тур прилетів, екіпаж повністю вижив. Я почув разкий удар такий, мене скинуло сюди, крик командира, відступаємо. Перші слова були, що всі живі. Слава Богу, ми одразу приїхали, першим же ділом оглянули машину, розрядили там небезпечні елементи, бо в нас після прильоту боєкомплект пробив литки і могла бути детонація від якоїсь там невипадкової механічної дії. Досить було їх важко від машини відігнати, тому що вони знову рвалися в бік, кажуть, поїхали в шпиталь. Ні, все, вони одразу кинулись варити, там переварювати, знімати. Я одразу повернувся до строю. А що тебе мотивує? По-перше, мене мотивує моя команда, мій екіпаж, з яким ми працювали, бо хлопці встановили машину за 2 дні. Один вихід Шилки по землі, ну це мінімум 10 чоловік супротив. Тому що вона не використовується або як, за даними розвідки. Так, давай. Ви сидите на місці оператора дальності. Він потрібен, коли працює РЛС-ка. Зараз не використовують РЛС-ку, тому це місце вільне. Вон моя педаль буде. Ага, а стріляють ногами, так? Ногами. Ось тут я, ось так от я керую. Ходи, як чути мене? Йому наводиться. Розблокую автомати. Розблокую башню. Давай. Отлично. Попали? Да. Да вон, димить же. Скільки ми патронів відстріляли? Патронів 100. Близько 100 патронів ми стріляли. А стріляли буквально там пару секунд, так? 3-4 черги, да, ми зробили. Так, дуже велика скоро стрільниця в тих автоматів. Розкажіть взагалі, як там ворожа піхота реагує, коли ви виїжджаєте на них з Шилкою? Їм дуже не подобається, коли ми виїжджаємо на них. Причому довго.